Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення» – медіаресурс Української греко-католицької церкви. Сьогодні добра розмова про зцілення ран війни. Щоразу ми нагадуємо, що це ініціатива Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви, у якій у цих програмах ми намагаємося дати поради, чи скористатися чиїмось досвідом, чи вислухати когось для того, аби справді відбулося оце зцілення ран війни. У кожного різне. Ми спілкуємося з психологами, з волонтерами, з капеланами, з людьми, які, на жаль, втратили своїх рідних в час повномасштабної війни. І це неоціненні свідчення, які в майбутньому, можливо, будуть таким ґрунтом для якихось вивчень, для аналізу і для подолання тих проблем, які зараз, як кажуть, обсіли просто Україну з усіх сторін. Тож сьогодні спілкуємося із практичним психологом вищої категорії паном Володимиром Хмельком. Вітаю вас у нашій студії. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дякую за те, що прийшли. Психолог – людина, яка бере на себе тягар проблем іншої людини і намагається за допомогою своїх знань, свого досвіду вімкнути оте світло в кінці тунеля, яке багатьом самотужки не вмикається. Люди не можуть знайти оцього виходу із глухого кута своїх проблем. Одна із проблем повномасштабної війни – у нас з'явилися ветерани з ампутацією, у нас з'явилися ветерани з протезами. І це така нова візія суспільства, – якої раніше у нас не було. І ми не могли собі уявити, що таке може бути, якби не війна. Нам здавалося, що це в далекому минулому, там десь колись у 20 столітті. Тож наше суспільство має навчитися жити з цією новою ознакою нашого суспільства. Більше того, ми маємо прийняти цих людей, ми маємо допомогти цим людям адаптуватися до умов життя, підтримати їх, ну і зрештою, хтось же має підтримати і нас у наших прагненнях допомогти цим людям. Я дуже так багато для вас окреслюю аспектів цієї програми, але сам факт, є людина з ампутацією, вона повертається в свою родину, якщо є куди повертатися. Уявімо, що повертається в родину, там її чекають. І починається зовсім інше життя. Яке це життя? І для того, хто повернувся, і для того, хто має зрозуміти, що це інша людина, людина, яка потребує набагато більше підтримки і допомоги. Дійсно, це так, що коли приходить людина вже в якійсь мірі не та, яка була раніше, є якісь травми, є якісь втрати, ніг, рук, і людина відчуває себе неспроможною на перший погляд жити далі, то тут дуже важлива, особлива позиція дружини, якщо він повертається додому і є сім'я, діти. Важливо, щоб дружина зрозуміла, що його треба підтримати в цей момент, дати можливість йому піднятись психологічно, тому що на війні це дуже серйозна проблема психологічна. Ми відчуваємо тут в тилу такий давлюж, да? Чисто психологічний, нервовий, стресовий стан. Ми постійно слідкуємо за подіями і так далі. А вони там це вживу відчувають. Це, і цей психологічний давлюж, він відбувається там постійно. І люди, які дуже довго там перебувають, вони, по суті, вигорають дуже серйозно. І от, виходячи з цього, по-перше, людина, яка йде додому, вона очікує, що його приймуть, зрозуміють і підтримують. І от цю місію повинна виконувати дружина. І дуже важливо, щоб вона це розуміла, щоб у неї не було претензій. Ну, по суті, місія жінки в сім'ї – це підтримка чоловіка, створення умов, тила його і, в принципі, творче натхнення чоловіка. Пане Володимире, але зараз жінки емансиповані, і вони такі, знають, дбають про саморозвиток, про свою якусь кар'єру. А тут, вочевидь, багато від чого доведеться відмовитися, адже людина з протезом – це людина, яка буде потребувати, щоб ти і умила,
і допомогла одягти протез, і призвичаїлася до його зовсім іншої моторики зараз в побуті, так чи ні? Ну, саме так ви мене трошки випередили, тому що тут ситуація дійсно така, що, ну, якщо людина любить, то чоловік, він любимий в будь-якому вигляді, в будь-якому стані, і це, ви знаєте, як жінка, це дійсно так. І от тут важливо, щоб жінка показала, що я тебе люблю, я тобі допомагаю, витримувала його психологічні оці перепади. А це дуже часто буває, коли чоловік вигорає психологічно після війни, вигорає, тим більше це поранення, воно теж впливає, там лікарня, ампутація і всі ці болі, витримати це не так просто. Тут справа настільки складна для цієї людини, яка травмована таким чином. І дуже важливо, щоб в такій ситуації жінка зрозуміла і підтримала. Підтримала. Просто вела себе нормально, так, ніби він не воював, а так, як вони жили раніше. Тому що він пам'ятає те життя, йому хочеться повернутися туди, в те тепле таке середовище, де його чекають, і дружини, і діти, і підтримують його. Mm-hmm. Саме таким чином і треба себе поводити. Не питати, що ти там пережив, не постійно вимагати, щоб він, ну, якось був більш уважливий до неї, тому що така ситуація в такій нервовій, ну, в нервовому стані, чоловік, він іноді просто не може приділити стільки уваги дружині, як він приділяв раніше. Ми говоримо дуже багато про гідність. Саме так. Але в кожного є, вочевидь, своє розуміння того, що таке гідність. Угу. І от як виробити в собі оцю гідне ставлення до людини з протезом, людини з ампутованим, з ампутованою кінцівкою. Дехто, вибачте, намагається сюсюкати, гладити по головці, жаліти. Дехто навпаки каже, та ну, ти що там, давай там. Тобто підбадьорювати, мовляв, давай, ставай, ти ж пам'ятаєш, яким ти був. А дехто, вочевидь, просто очі відвертає, так? Це також ознака, ну, незрілості боляче дивитися. Боляче дивитися, да, так. Це особисте таке. Як виробити в собі оцю гідне ставлення до людини з ампутацією, з протезом? Поводити з нею, як з нормальною людиною. Тобто не звертати увагу на ампутацію, а поводити, і навіть коли йому важко, от саме ставитись так, як ти здоровий, ти все можеш підтримати в цьому плані. І це дуже важливо. Ви підняли таке питання дуже серйозне. І не сюсюкати ні в коєму разі, і не жаліти. Тому що люди, які повернулись з війни, вони щирі відчувають інших, щирість інших людей. Mm-hmm. Якщо вони відчувають фальш, вони зразу відвертаються. Це вже, ну, будемо казати, є досвід, щоб це перевірено на практиці, дуже часто буває. І тому поводити як з нормальною людиною, з любимою, близьким, як таким, яким ти був раніше, а зараз ти ще краще. Mm-hmm. І оце підіймати статус чоловіка. Mm-hmm. Розумієте? Бачити тільки хороше. От саме підкреслювати хороші риси його, що ти сильний, вильовий, ти все можеш. І це ніби такі слова легенькі, але вони підтримують людину дуже. Діти. Як діти мають реагувати на появу такого батька? Ну, чи такої матері, жінки теж повертаються, на жаль, з інвалідністю, з ампутацією, з зони бойових дій. Як дитину навчити пишатися батьком або матір'ю і не, грубо я скажу, не соромитися цього? Адже ми знаємо, що, ну, знову ж таки, суспільство, може, ще не виробило цієї гідної поведінки, щоб дитина теж не відвертала очі. І навпаки пишалась, мій батько герой, моя мати героїня. Як оце виробити? Ну, це залежить від того, що закладалось раніше. Ви розумієте, дуже важливо, як виховувалась дитина раніше. Якщо там були сімейні конфлікти, і там мати і батько тягали дитину до себе, і та до себе, і йшла боротьба, а вони включали дитину в ці
розборки, то це проблема для дитини дуже складна. Тому що він або вона, діти, вони щирі. Щирі, відкриті і сприймаються так, як воно є. І якщо батько дійсно любить, не важно для неї, що там він втратив ногу або ще щось. Буває таке, що діти задають такі не дуже... Діти безпосередні. Безпосередні. Але батьки це розуміють, і матері. Тут треба сприймати так, що це дитина, вона щира, і вона просто спитає те, що їй цікаво, тому що вона любить або хоче знати, що і як. Угу. Але любій дитині, які б не були батьки, їм треба, щоб було батько і мати. От із досвіду навіть того, як ми працювали з дітьми в вулиці свій час, і там такі розборки були, що страшне. Там, ну, важко уявити, що там було, тому що ставлення до дітей ужасне було. Діти тікали на вулицю, але вони... З родин тікали. З родини тікали. Але ввечері, перед сном, вони згадували маму і папу і хотіли, щоб їх забрали додому. Розуміло. Тепер, якщо ми більш-менш зорієнтувалися в ситуації сімейній, ми ще розуміємо, що сім'я сама не може впоратися, очевидно, з тягарем тих проблем, які виникають, коли людина з протезом має адаптуватися до життя мирного, має бути ще соціум. Суспільство в нас, вочевидь, теж має подумати про те, як подати руку оцим людям. Про ветеранський бізнес. Наскільки вам, як психологу практичному, видається важливим, щоб людина з протезом, з будь-якою інвалідністю була залучена до якоїсь справи? Це... Особистої, власної, чи якоїсь колективної, чи державної, будь-якої? Це дуже важливо. Тому що людина, яка сидить вдома, вона гасне. Вона вмирає потихеньку. І треба, щоб людина займалася справою, причому любимою, те, що їй подобається, і те, що в неї виходить, щоб вона відчувала... А якщо вже більше не можна в силу обставин, там поранення і інвалідності? Поранені, можна працювати по інтернету, можна знаходити роботу. Ми працювали, у нас хлопчик є незрячий, він, в принципі, буду казати, звернувся в стані суїцидному, і ми з ними... Ну, витягли з Наталією разом. І він, будучи незрячим, освоїв комп'ютер, сам переставляв програми і став навіть навчати своїх друзів, як працювати на комп'ютері. І заробляв гроші, тому що там є робота така, яку він може робити, і за це платять гроші. Тобто я привів приклад такий практичний, тому що це дійсно показує, що людина, якщо хоче, вона може. Я вам скажу, що людина може все. Було б бажання. Людина – господар свого життя. І от, по суті, від нас залежить, як ми живемо. Ну, наприклад, ми зараз живемо по програмі, яку ми склали раніше. Зараз ми з вами складаємо програму на майбутнє. Тобто наші думки, наші розмови, наше ставлення, наше сприйняття, воно потім буде повертатись до нас. Або з плюсом, або з мінусом. І відповідно від цього ми будемо жити далі. Так що тільки від нас залежить, як ми будемо жити. Якщо людина хоче, він робить. Якщо не хоче, він не буде робити. Ну, можливості у людей колосальні. Тим більше з допомогою Бога все вирішується дуже швидко і просто. Ви вийшли вже на цю духовну дорогу в нашій розмові, тож наскільки важливою є ця духовна складова? І на ваш погляд, наскільки вона здатна людині підказати оті шляхи, де вона знайде самого себе і свої властивості чи свої потужності, як ви кажете, людина сама все може. Але яка роль тут віри? Ну, людина вірить в будь-якому випадку. Хоч вона каже, що вона не вірить, але вона вірить в те, що вона не вірить. Тобто віра у людини є. Питання, в що вона вірить. А отут от і така ситуація складається, що протягом життя
людям, попадаючи в різні ситуації, приходять до того, що відчувають, чи є Бог, чи ні. Я, наприклад, прийшов до Бога, ну, шукав в молодості істину, да? Там переглянули мусульманські вірування, і йоги, і християнство, і католіцизм, і все інше. Ну, де Бог, де його, покажіть мені. Дуже ж кожна людина хоче пощупати, де воно, що воно. І я займався вітрильниками. І якось попали в шторм, такий серйозний. 3 дні нас болтало, а в мене був, я був капітаном вітрильника, неповний екіпаж, а ще діти на борту. І ми не могли сховатися від цієї болтанки. І тут такий крик душі: «Господи, допоможи!» Я дивлюсь барометр, так, стрілочка, раз-раз. Там ми ошалели, вся команда подивилася. Через 15 хвилин шторм став стихати. І от тоді я зрозумів, що всі люди, і це підтверджується практично, це можна знати у кожного, що хто має, хто працює в сфері такій, що має прямий контакт з природою, тільки більше нічого поряд нема. Вони вірять в Бога. Капітани дальнього плавання, льотчики, вони всі вірять, космонавти. Ну вірять. І військові на фронті. Військові. Там теж атеїстів немає. Так. Да. І дуже допомагає молитва, яка, ну, будемо казати, якщо моляться близькі, особливо діти, і родичі, колективи, і все інше, це дуже допомагає. І хлопці кажуть, що без цього було б дуже важко. І це дуже важливо було проговорити у цій програмі, де ми говоримо про зцілення ран війни. І все ж нагадаю, що сьогодні ми зосередилися на тому, що в суспільстві буде з'являтися все більше і більше людей з ампутацією, з протезами. І ми маємо бути до цього, вірніше, готовими і в родинах, і в суспільстві. На ваш погляд, як суспільство має практично підготуватися? Я маю на увазі пандуси, я маю на увазі якісь речі в побуті, які були би прийнятними для цих людей. Що має бути зроблено практично? В принципі, пандуси вже роблять всюди, і там, і з мостів, і в метро, і в магазинах, і на підприємствах вже враховують ці моменти. Головне – ставлення до людей. Ставлення, знову таке, не зверхнє, не принижуюче, не владне, що ти ніщо, а я там цар і Бог, а людське. Тільки людське ставлення до таких людей, воно допоможе, перше, їм працювати активно, з задоволенням і давати гарні показники на роботі. Якщо ставлення такого не буде, це буде серйозні психологічні стресові стани, як для керівництва, так і для цієї людини. І тому просто будемо казати, що зараз треба готуватись взагалі до дуже серйозних перемін в нашій країні, не тільки в нашій, навіть в світі. Ви бачите, що війна, хоч вона і несе смерть і кров, але разом з тим Україна стала відомою тільки завдяки війні. Україну признали тільки завдяки війні. Дорогою ціною. Дорогою ціною. І ми воюємо за свою свободу, втрачаючи кров, через болі страждання ми очищаємось душею теж. І це йде очищення. Оце загострення ситуації, конфлікт серйозний, який впливає на кожну людину, на суспільство, на країни, на світ. Він вимагає відповідно прийняти рішення. Ти йдеш до світу чи в тьму. Ось зараз такий період, коли людина стає перед вибором. Туди або туди. І це вирішує майбутнє життя. Я думаю, що ми вибрали шлях до світла, і в нас буде світла Україна. Нам треба ще перемогти. Перемогти цього монстра, який з усіх. Вже перемогли. Вже? Да. На ваш погляд? Да, тому що ми з Богом, і в принципі в нас вже перемога є. І вже до нас залучаються люди з різних країн, і країни підтримують нас. Це перемога.
І ми, по суті, є законодавці такого духовного життя в світі. Ми вже не можемо йти іншим шляхом. У нас нема відступу назад, так, тільки вперед. Звісно, це з цим з вами погоджуюся абсолютно. Ну і ще знову ж таки, повертаючись до практичних порад, ви сказали, треба людяно ставитися, та з почуттям гідності до людей, які виконали свій обов'язок, які пішли нас, захистили ціною свого здоров'я, ціною ампутації кінцівок, вони на протезах. Є такий момент, знаєте, якийсь дивний. От коли бачиш таку людину, ти боїшся підійти і подякувати. Більше того, ти боїшся запропонувати допомогу, розуміючи, що вона, можливо, десь і потрібна, але не знаєш, як людина це сприйме. Можливо, якраз з погордою, можливо, для того, щоб довести собі, що я все можу сам відмовитися. Як нам навчитися оце от дякувати і допомагати, пропонувати допомогу, взагалі підійти до цих людей, наважитися? Ну, просто уявити, що це нормальна людина, яка потребує просто допомоги. Це пропонувати. Вам допомогти чи ні? Ну, не лізти, так сказати, без дозволу допомагати. Це викликає агресивну реакцію людей. Це неприємно. Коли ти не просиш, а тобі там давай, а давай то, давай те. Вони навпаки хочуть бути на рівні. У мене були такі випадки, що я йду там, тягну там пару таких речей серйозних. Тут йде вояк, ну вже, віці, давайте я вам допоможу. Я вже дуже дякую. Заходиш, тобі вступають місце, ті ж самі військові. А як ви думаєте, чому їм не поступаються місцем? Я в транспорті таке часто бачу, хоча вони там в обладунках з рюкзаками. Я хотів вступити місце хлопцю. Дивлюсь, їде, він уже стоїть, і рюкзак у нього висить на животі, тут так свисає. І бачу, що він вже спить стоячи. Я так подивився на нього, він звернув, я говорю, йди сюди. От так воно і є. Вони відмовляються. А це достоїнство. Вони не хочуть себе відчувати от таким... Будемо казати. Але запропонувати допомогу треба, правда? От ви запропонували? Запропонувати, але нормально, без таких емоцій. Давай, я тебе допоможу, ти воїн, ти там працюєш. Тут. Не треба. Просто запропонувати. Давай, спосядь, будь ласка. Є люди, які там на милицях, то зразу вступають в місце, і це нормально. Це також гідність, гідність, правда? Да. Це гідність суспільства. Причому в метро я пару разів бачив, так вийшов військовий, так там чих 5 підняли всіх, йому пропонують сісти. Це важливо. Да, і це визиває таку приємну. Бачите, ми досі говоримо про людей з інвалідністю, з ампутацією чи з протезом, як про якусь таку нейтральну сторону. А якщо про них поговорити, чи вони будуть потребувати допомоги практичного психолога, і, можливо, у вас вже якісь виробляються проблеми для... Адже їм теж буде важко знайти спільну мову з людьми вчорашніми в їхньому житті. Психолог – це робота індивідуальна. Індивідуальна, причому ти знаходиш підхід до кожної людини особливий. Не може бути, що ти виробив якийсь підхід, і ти можеш кому завгодно підійти і це зробити. Ні в коєму разі. Це робиться просто так. От як ми з вами перед програмою поговорили, так, ні о чому практично, або о тим, що будемо говорити. Так і з людиною. Спочатку створити умови, які розполагають. Розкрити людину. Розкрити людину. Яка погода, що там, як там, ти дивись, як там. А як дівчата чи дивляться на тебе, якщо гарний хлопець. Ти ж знаєш такі слабкі місця, щоб його розслабити. І він розслабляється, і він вже готовий тоді до роботи. А це найважче от розкрити людину, аби він вже пішов на подальший контакт? Важко, але досвід великий, і вдається кожного, в принципі, якось розслабити для того, щоб він відкрився. А потім слухати. От слухати. І слухати, не перебивати. Тому що частіше всього людям хочеться виговоритися.
в сім'ї не слухають, на роботі не слухають, ні то. І от коли ти слухаєш, він розказує про себе все, що тобі треба. Ти получаєш інформацію, яку тобі треба для того, щоб не працювати. Ти можеш робити замітки там на бумазі або запам'ятовувати, щоб поступово оці проблеми вирішують, про які він говорить. Ну, тому і ви кажете, що це індивідуальна робота. Да. Схем загальних для всіх немає. Працюю з одним хлопцем із армії, він там воює. Ну, такий хлопець з гординкою хоче показати, що він краще розуміє все це. І все. Але ж прийшов до вас? Але так? Прийшов. Ну, і каже, що так, вроді, нічого, проблем ніяких немає, і запросив, ну, от разів, що то там є, та, а я так дивлюся, слухаю тільки подаку. Uh-huh. І він розповідає все, що йому треба з чим працювати. Поступово він розкривається, тому що йому ні з ким поговорити там на цю тему. Коли людина трошки випереджає своє середовище по розвитку, і попадає до тебе. Тобі тільки треба навчитися активно слухати. Є таке поняття – активне слухання. Тобто показати, слухати дійсно і вникати, і щоб людина бачила, що це цікаво, те, що він розповідає, і підтримувати його. І тоді все йде, як кажуть, по маслу потім. Я вже говорила про це з пані Наталією Хмілько, і вас запитаю. Людина розкрилася, виговорилася. Ви знаєте першопричину її проблем. Угу. Як ви вирішуєте це на особистому рівні, і як ви знаходите оцю схему роботи подальшої з цією людиною? І чи не залишається цей тягар проблем у вашій душі? Ну, поступово відповідно до ваших запитань. Суть в тому, що коли ти хочеш, ну, розмовляєш з людиною, ти бачиш проблеми, які в неї є. І потім ти починаєш потихеньку так щупати, а що тобі більше всього зараз турбує, яка тема? Ти висловив те, а що тобі більше близько, і що тобі важко з цією проблемою, якою ти хочеш позбутися. Ну, і людина починає, тобто вона втягується, коли людина починає поглиблятися в себе і відчувати, що саме, то вона вже працює. Вона вже працює сама над собою. І це, до речі, дуже такий самий важкий труд для людини – працювати самим собою. Ну, але ж стимул даєте ви в цій розмові, так? Ви спонукаєте. Моє завдання – питаннями його направляти в те або інше русло. Або ставити перед ним питання і такі, щоб він сам давав відповідь, як треба це вирішити, і зразу включати його в роботу. Розумієте? Тут залежить від того, наскільки людина готова працювати. За ним можна говорити потихеньку, там, кілька днів, а з іншим ти можеш так поставити питання, що він зразу це зрозумів і вже пішов працювати. Вже його треба зупиняти іноді. Тому що він хоче, щоб скоріше це було, а це швидко не робиться. Ну, але я думаю, що цей ваш досвід і практичні поради, вони цілком підходять і для людей з протезами, з ампутацією. Мені здається, людина, яка вже вижила після важкої травми і вже навчилася жити з цим новим таким тепер атрибутом свого життя, з протезом. Це людина, яка вже проявила велику жагу до життя і вже потенційно готова жити в нових обставинах. Ви абсолютно праві. Саме так. Тому що, якщо вона вже бере активну участь в житті і живе повноцінно, і вона відчуває цього задоволення, вона розуміє, хоча боляче, і все, так. Він проходить цю біль, і психологічну біль, і фізичну біль, і все це можна, все це пройти. Якщо людина захоче. Але щоб вона захотіла цього, є ще люди, які можуть допомогти це бажання активізувати. Це практичні психологи. І сьогодні з одним із них ми з вами спілкувалися у цій програмі. Це пан Володимир Хмілько, практичний психолог вищої категорії. Будь-які проблеми долаються вірою в Бога, як він сказав, і великою працею над собою. А працю над собою стимулює людина, яка здатна побачити ваші проблеми, розкрити їх і допомогти подолати.
Саме так. Дякую вам за цю розмову. І вам дякую. Її провадила Галина Бабій.